Всіх вітаю. Як і обіцяв, хочу показати вам порівняння про трьох пістолетів-кулеметів. Турецький Акдас 9х21, здається, він СА-9 називається. Також стрибух, але, на жаль, тут в нього ловер під глоковський магазин, а не рідний. І також турецький клон Heckler Koch 5 МКЄ-94, здається, називається. І давайте почнемо з ваги. Більше схожі все-таки обидва турки, і, мабуть, все-таки порівняю, в якому плані турка. Дуже жарко, до речі, магазин працює на генераторі зараз, тому постараюсь швиденько, камери вирубаються. Камеру вирубай. Тут зйомка відео запрещена, блядь. Камеру вирубай нахуй. Єдине, чим сходяться ці турки, так це магазинами, звичайно. Магазини у них в обох однакові і можуть бути, я думаю, навіть взаємозамінними, але дивіться, я взяв від МКЄ, буду казати, або МП5, взяв магазин, він сюди стає, але зникла затворна затримка. Чому? А тому, що в МП5 затворної затримки немає. Зверніть увагу, ось це магазин від САшки, буду Акдас казати. А у МП5 немає ось такого виступу і на подавачі. І немає, звичайно ж, важеля затворної затримки. Тобто тут, по суті, як у того ж калаша, наприклад, ви можете зробити попередній звод, просто відтягли рукоятку заряджання. Вона, до речі, тут одна, ззаду нема нічого, вона тільки з лівого боку спереду. Ставили магазин з набоями і зробили так, і все. І можете далі стріляти. Все мені не подобається взагалі. От цей ловер, рукоятка, просто топчик. Я тащусь від цього ловера. Але, по-перше, він на мою руку малий виявляється. По-перше, фіксований приклад мені не подобається. Пластиковий ловер сам і передня частина, ствольна коробка тут разом з шахтою. Все воно за єдине зроблено, воно штамповано. Десь щось підварено і таке інше. Тобто є нюанси. А ця трубка теж за одне, воно ось тут приварена. І єдине це, що є рукоятка. Просто він такий класичний карабін, просто для колекції, але просто ціна більша, ніж в два рази від цього Акдаса турецького, навіть на туркоклон. І зверніть увагу, я показував ось тут на Акдасі є оці виступи для встановлення глушника, наприклад, чи модератора. На деяких МКЄшках воно було, на МП5-х, а тут, бачите, зробили такий полум'ягасник, його можна скрутити, звичайна різьба, тобто сюди звичайний саундмодератор, яка різьба, не пам'ятаю, чесно, там щось 13 чимось таке. До речі, я в попередньому огляді забув сказати, на Акдасі одна друга на 28, як на арках. Тобто сюди можна, наприклад, саундмодератори ставити як для арки, єдине, що під 9 мм, звичайно. Поки що так, коротше, ОСМ не подобається, магазини оці по 4,5 тисячі на МКЄ є, але, як ми побачили, сенсу його брати нема, тому що у вас тут зникне затворна затримка. Ось тут вона є. А з МКЄшним магазином у вас її не буде. Єдиний мінус для мене особисто – це рукоятка тут близько, а не тут спереду. Я хочу пістолет-кулемет, щоб не рукоятка спереду була. Турки, можливо, просто погнались за SIG MPX, причому у нього навіть апер дуже схожий на сіковський, тому що там є деякі, наприклад, як у Ратлера, там приклади ставляться на цю вертикальну пікатіньку і складається такі з двох направляючих короткі приклади типу Максим Дефенс там і так далі, то складаються вони цими штирями сюди по бокам апера. Давайте подивимось трошки тепер на стрибок. Стрибок самий важкий, на жаль. Це, як ви бачите, ярма Інтер завезла, і це ловер, до речі, не пластиковий, як в оригінального стрибога, а алюмінієвий. І тут можна замінити рукоятку. Я заодно і погляд на стрибог під глоковські магазини зроблю. Можна замінити рукоятку, що плюс на відміну від попередньої версії, але він так тягне вперед, це капець просто. До речі, я не сказав
про затворну групу я розбирати не буду. Тут уповільнення затвора йде за рахунок вертикальних роликів. Ролики теж з'їдаються в механізмі. Скільки проживуть, невідомо. Тобто варіант з вільним затвором, як то кажуть, оптимальний. А, я не сказав, що у SIG MPX, до речі, не вільний затвор, а він у них closed bolt так званий, тобто закритий затвор, куркова система, але система у SIG MPX з газовідводом, тобто зразу за патронником там стоїть газблок, куди відбираються гази після пострілу, і вони там чи такі короткі хід. Ні, там не DI-система, хоча є невелика затворна рама, в якій стоїть лічина, дуже схожа в попередній частині цими з бойовими упорами, з яких-то 8 штук чи 6. Як у... От я забув, реально. А їх не рахував нікого, скільки штук у R15. Ну, напишіть в коментарях, скільки бойових упорів у R15, тільки зверніть увагу, що на зубі екстрактора теж є один упор, але він не навантажується. Коротше кажучи, у SIG MPX там поворотний затвор, все закривається, і патрон 9x19. Тут 9x21, вільний затвор, важить, мабуть, півкіло, а то й всі 600 грам, майже як у того ж ППШ чи ППС, Судаєва чи Шпагіна. Ну, коротше, ковбасить його повинно знатно. Але самий важкий тут все-таки Grand Power, стрибок. Єдине, що мені подобається, що рукоятка є збоку спереду, її можна переставляти вперед-назад, і рукоятка вже давно зроблена так, що вона незалежно від болткеріера чи затвора залишається в передньому положенні, але вона ніяк не фіксується. Це зальот. Ярослав Курацина, це зальот. Зробіть вже нормально щось за такі гроші. Ну, єдине, що довга ствольна коробка з одного шматка. Це класно. Ствол дуже важкий, і тут ролик, який поступово під кутом спускається вниз, повинен бути. Зараз не знаю, його видно чи не видно, а можливо тут і нема ролика, до речі. Тут, можливо, і без ролика зроблено, тому що ролик був зроблений на версії під звичайні магазини рідні стрібоговські. А тут глоковський магазин на 31 набій. До речі, те, що я казав, з перелаштуванням на вихід один патрон важче заряджати, не так зручно, і просто, ну, зовнішній вигляд, як на мене, ні. От я не хочу. Безкоштовно б дали, я б взяв, просто щоб було. Але такі я ніколи не куплю під глоковський магазин. Так, вони, можливо, класно працюють, все, але я не бачу сенсу. Так, тут є амбідекстерність, кнопка справа-зліва, затворна затримка, важіль справа-зліва, скидання магазину, важіль, запобіжник справа-зліва. До речі, єдиний плюс все-таки стрибога, що складається приклад. Але так він не буде стріляти. А так все стріляє. Не треба так робити, цього не можна. Дуже важезний ДГК. Ствол, до речі, з канілюрами зробили, трошки полегшили. Це, в принципі, добре, але що це тут якась пластмасова штука, не дуже зрозуміла. Ну, мені подобається тверх, але ловер – ні. Тут би алюмінієвий ловер сюди під базові магазини, от краще б зробили під магазини від МП5. Але так як тут є затворна затримка, то від МП5 магазини не підійдуть, сюди йдуть магазини від кольтів, від є ловери там, чи адаптери під Чезет, Скорпіони, отримаю на увазі. Ще деякі магазини там є, які працюють на тих ловерах. Ну, я вам колись показував, можете пошукати, бо якщо не забуду, посилання поставлю на той невеличкий огляд мого знайомого. До речі, він продає той стрибок. Шкода, у мене нема стільки грошей, щоб забрати ту штуку, але там стрибожик знак. Коротше кажучи, народ, ось такі калібри, карабіни пістолетних калібрів. Не все, як то кажуть, так однозначно, тому поки що от під підарочні всякі приблуди мені подобається цей Акдас, поки що більше всього. Також нагадую, що всі ці речі, до речі, МКЄшка новий і стрибок новий, можете прийти в прапорчик, сказати, що ви від Андрія Забіла і отримуєте знижку більшу, не просто трішки, а реально більшу, ніж 10% магазинних.
Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, на мої соцмережі і так далі, і тому подібне. Бувайте.